Добрий день, шановні бойові друзі! Сьогодні ми відзначаємо День захисника Вітчизни. Свято людей, яких просто неможливо не поважати. Праздником армії, з праздником воїнам, з праздників братів, отців і мужей. Їх устремліннями слави достойними, мир збережен на планеті людей. І сьогодні, з нагоди Дня захисника Вітчизни, на адресу нашої частини надійшло привітання з Головного управління внутрішніх військ ВС України. Шановні захисники Вітчизни, від імені командування Військової ради внутрішніх військ МВС України та себе особисто сердечно вітаю особовий склад ветеранів внутрішніх військ МВС України з Днем захисника Вітчизни. Це добра нагода не тільки віддати данину поваги всім, хто боронив рідну землю, охороняв мирну працю нашого народу, а й проникнутися усвідомленням того, що захист батьківщини є священним обов'язком кожного із нас. Схиляємо голови перед світлою пам'яттю воїнів, які поклали своє життя на вівтар Вітчизни. Висловлюємо глибоку шану ветеранам, які уславили себе героїчними подвигами на бойових та трудових фронтах. Щиро бажаємо міцного здоров'я, щастя, благополуччя, родинного тепла і злагоди вам та вашим близьким. Нехай надихає вас у ділах сьогоденних і планах на майбутнє немиркнуча сила ратного подвигу українського народу. Щиро дякую вам за сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, патріотизм і високий професіоналізм. Командувач внутрішніх військ МВС України генерал-лейтенант Яровий. З піснею офіцери виступає Василь Темченко. Прощения и смирения.
Ведь отчизна одна за доблесть всех поколений, офицеры до дна. Господа офицеры, снова грянут балы. Господа офицеры и накрытые столы. Офицерские жены вновь наденут наряд и бокалы с шампанским зачизну звенят. Привітання також надійшло з управління Східного територіального командування. Шановні бойові друзі, 23 лютого в нашій державі відзначається День захисника Вітчизни. В цей урочистий день ми вшануємо всіх, хто причетний до цього високого звання. І вкритих сивиною та увінчаних нагородами фронтовиків, і молодь, яка нещодавно одягла військову форму, і жінок, які обрали свою ратну справу. Це свято є уособленням честі, відваги, мужності та слави захисників свого народу. Адже кожний із нас у будь-який час напоготові встати на захист своєї батьківщини, сім'ї, близьких та рідних. Правоохоронці внутрішніх військ, виконуючи важкий, небезпечний, але почесний обов'язок, уособлюють високі морально-бойові якості, чесність, непідкупність та відвагу, проявляють риси, гідність славних традицій військ, нащадків козацької доблесті, високого звання захисника Вітчизни. Від себе особисто та всього особового складу управління вітаємо вас з Днем захисника Вітчизни. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, сімейного благополуччя, добробуту, святкового настрою та оптимізму. Успіхів вам! І наснаги у виконанні військового обов'язку. З повагою, начальник управління Східного територіального командування, генерал-майор Мірошниченко. Музична композиція «Тіко-тіко», соло на баяні Дмитра Сизенка. Thank you.
23 лютого – це більш ніж професійне свято. Це символ вдячності людям, які боронять свою землю і свій народ. Це наше спільне свято. Саме тому президент України своїм указом, враховуючи численні звернення громадян, організації ветеранів війни та з метою сприяння патріотичного виховання молоді, встановив День захисника Вітчизни. Це свято учасників Великої Вітчизняної війни, ветеранів Збройних сил, внутрішніх військ, усіх солдатів мирного і воєнного часів. Цей день об'єднує представників різних поколінь та нагадує про невмирущі подвиги захисників Вітчизни. А зараз з привітаннями до Дня захисника Вітчизни на сцені творчий колектив Харківської загальноосвітньої школи номер 127 імені Григорія Костянтиновича Жукова. Уважаемые друзья, сегодня мы собрались в этом уютном зале, чтобы засвидетельствовать свое уважение ко всем, кто носит военную форму, и поздравить их с Днем Защитника Отечества. Традиционно это праздник мужчин, которые посвятили себя делу Защитника Отечества. Защитник Отечества – это звучит гордо, это обязанность каждого мужчины. Поздравить вас с праздником пришли учащиеся Харьковской общеобразовательной школы номер 127 имени Георгия Константиновича Жукова. И для вас юмористическая сценка «Проводы в армию». Не ходил бы ты, сынок, в армию. Я ж тебе говорила, женись на Люсе. Не хочу на Люсе. Женись на Дусе. Она бы тебе запад двоих детишек родила, а то и троих. Это как? Это так, мамань? А так, двое у нее уже есть, и в армию бы не пошел. Так я хочу в армию, маманя! Представляешь, из автомата жар, из пулемета плю! Вот где жизнь для настоящего мужика! А дома-то что? Корова мычит, коза блеет, девки под окном поют. Ну, хочешь? Ладно, разрешил? Ничего ж. И отец твой служил, и дед, и братик. Я тебе тут гостинцев собрала. Три пары вязаных носков из шерсти нашей козы Маньки. 3 литра молока нашей коровы Зорьки. 3 метра сала от нашей свиньи Людки. 3 десятка яиц от нашей курицы Бальки. А от себя мешок семечек и конвертка в пачку. Будешь семечки лускать и письма мне писать. Ухожу я от вас, маманя. Чего ж я такого сказала, сынок? Ну ладно, иди. Иди с Богом. Февральский ветер ворошил страницы, в календаре порядок наводя. Потом он вдруг решил остановиться на дате 23 февраля. Давным-давно был праздник установлен. Что говорит, традиция сильна. Мужчин и юношей поздравить снова. Вам желаем мира и добра. Об этом, товарищ, не вспомнились. Какой истинный служитель друзей. И было на службе в сердце дни. Огромное небо, огромное небо, огромное небо, но над твоим. Огромное небо, но над твоим. Летали, дружили в небесные дни, рукою до звезды тянуться могли. Беда поступила, как слезы в глаза. Пускай мы погибнем, пускай.
тиша, посреди тишины обычные парни, обычные святой торжественный свет огромный небо, огромный небо. Но твои нам чаще. Вспоминайте почаще родительский дом. Нелегка, но почетная работа солдата. Вы служите, ребята, мы вас подождем. Только воинский долг выполняйте вы свято. Для вас звучит песня «Мама» в исполнении ученицы 5 класса Кати Росохач. Yeah.
нашей Украины будет мирным, ведь его защищают славные воины. Им доверяют самое дорогое, самое светлое – беречь мир. Дається голові Харківської секції Ради ветеранів внутрішніх військ МВС України полковнику відставці Козлову Григорію Ісаковичу. Тех ветеранов, которые служили в бригаде многие годы, с времен Великой Отечественной войны, я поздравляю вас с этим мужским праздником, Дням защитников Отечества. Он не случайно является хорошим, добрым праздником для мужчин, потому что это воины, это защитники Родины, которые всегда в тяжелые годины для нашей страны в прошлом и в настоящем являются надежной опорой наших семей, нашего дома, нашей жизни. Я вот смотрю, что сейчас в армии начали служить не только мужчины, но, простите, еще и женщины. Это не потому, что мужчины такие слабые стали. Хоть и это немножко есть. Начали от армии косить, зелеными отчитываться. А это ведь нехорошо. Так вот я хочу, чтобы вы, мужчины, есть здесь мужчины в армии? Встали все, мужчины! И отдали должное женщинам, которые служат вместе с вами и которые делят ваш долг, ваши обязанности и выполняют службу не хуже вас. Аплодисменты! Она всегда поощрялась и поощряется всем народом. Трудно найти людей, которые бы не любили свою страну, которые не могли бы защищать ее тогда, когда это нужно. Но только сегодня я купил газету, в которой поместилась статья о защитниках нашей страны, Украины. И здесь написано о том, что в газете «Зеркало недели» кумир некоторой части украинской молодежи Андрухович, размышляя о патриотизме, откровенничал. Ужасно не люблю ни самого слова «патриотизм», ни любых производных из него, предпочитая употреблять их исключительно в саркастической либо комической тональности. И здесь же упоминают о том, что даже бывший президент Украины Ющенко чуть ли не гордился тем, что его отец был в плену и научился там пить кофе. Дорогие воины, вы носите погоны. Вы приняли присягу на верность Родине. Так будьте достойны этой присяги, будьте достойны своего народа, любите страну свою, любите своих матерей, отцов, невест, детей, тогда вам будет честь, слава и почет, как мужчинам. Thank you.
Для оголошення святкового наказу командира частини та вручення нагород на сцену запрошується командир військової частини 3005, полковник Макарчук Юрій Анатолійович. Особиста серцевість та з нагоди Дня захисника вітчизни оголосити подяку стрільцю 3-го відділення 1-го патрульного взводу 2-ї патрульної роти солдату Кирипанову Олександру Федоровичу. З піснею «Снігірі» для вас виступає Руслан Акжитов. Обстрела, где на рваную землю на снега упой, снегириная стая слетела, где на рваную землю на снега упой, снегириная стая слетела, от переднего края раскаты гремят, похоронки доходят до тыла. Под Вороньей горою погибших солдат снегириная стая накрыла. Мне все снятся военной поры пустыри, где оглохла зима от обстрела. И летят снегири через память мою до рассвета. И летят снегири, и летят снегири через память мою до рассвета. И летят снегири через память мою до рассвета. И летят снегири через память мою до рассвета. С праздником вас! Від щирого серця бажаємо всім ветеранам, військовослужбовцям, вашим родинам добра і злагоди, миру і спокою, здоров'я, щастя, успіхів у радній праці на користь рідної України. На цьому наш святковий концерт закінчується. До нових зустрічей!